Вітаємо всіх, да, ми сьогодні в Євангелії від Івана, 7 розділі. Та ми вже вернулися з Карпат. Бог дав нам гарний час, трошки сімейного відпочинку. Це був дійсно дуже добрий час. І сподіваюся, що ми будемо робити такі виїзди частіше. Може, навіть зробимо їх не тільки для сімейних пар, але й для кому за 40, або кому, або для тих, кому ще не пізно. Ми казали, щоб ретріт побіділ артрит і артроз, і все решта. Так що я думаю, так десь воно в нас і сталося. От, так що дякуємо всім, хто був до цього дотичний, і дякуємо Раймонду, Віталію, що вони мали добрі проповіді, Господь теж промовляв до церкви тут і направляв людей на його шлях. І сьогодні в нас буде коротке слово, роздумування з Євангелія від Івана, 7 розділу, і наука Ісусова, 14 вірш, 7 розділ, написано: «В половині же свята Ісус у храм увійшов і навчав. І дивувались юдеї і казали: він знає Писання, не вчившись. Відповів їм Ісус і сказав: наука моя не моя, а того, хто послав мене. Коли хоче хто волю чинити його, той довідається про науку, чи від Бога вона, чи від себе самого, кажу я. Хто говорить від себе самого, той власної слави шукає. А хто слави шукає того, хто послав його, той правдивий, і в ньому немає, неправди немає. Чи ж закона вам дав не Мойсей? Та ніхто з вас закона того не виконує. Нащо хочете вбити мене? Народ відповів: чи ти демона маєш? Хто тебе хоче вбити? Ісус відповів і сказав їм: одне діло зробив я, і ви всі дивуєтесь. Через це Мойсей дав обрізання вам. Не тому, що воно від Мойсея, але від отців. Та й ви у суботу обрізуєте чоловіка. Коли ж чоловік у суботу приймає обрізання, щоб закону Мойсеєвого не порушити, чого ж ремствуєте ви на мене, що я всю людину в суботу здоровив? Не судіть за обличчям, але суд справедливий чиніть». Ну, є багато, да, що можна сказати в цьому короткому уривку, але одна з таких дуже цікавих речей, про які можна бачити тут. Фарисеї питали Ісуса: як ти можеш проповідувати Писання, коли ти ніде не вчився? І от вони дійсно не розуміли, ким був Христос. Але навіть знаючи Писання, навіть знаючи Біблію, вони не розуміли суті Бога. І отут ми маємо дуже цікаву і неймовірну дилему. Да? Можна сказати, що фарисеї десь, як часом є люди, які трапляються десь так само і в нашому суспільстві, в нашому житті, які встановлюють якусь свою єдину правильну, на їхню точку зору, лінію, да? І встановлюють таке право на правду. Да? От право на правду. От тільки я маю право на правду, і його більше не має ніхто. І от фарисеї були такими людьми, вони казали: тільки ми маємо право на правду. Ми маємо право на істину. Ми володіємо істиною, а все решта, хто не вчився в наших біблійних закладах, той не має право на істину. І це була велика брехня і була неправда. Христос був Син Божий, з одного боку. З іншого боку, він знав Отця. Він дав світові Писання, він дав людям Писання. І він дискутує з фарисеями в сфері, звісно, тих взаємовідносин,
які встановлені самим Святим Письмом. І він дискутує, звісно, з ними на теми, які описані в тому Святому Святому Письмі про обрізання, необрізання, закон Моїсеєвий і багато інших речей. Але найважніше, я думаю, що хоче донести до цієї публіки Христос, заключається в тому, що знання Писання дуже часто може не дорівнювати знанню Бога. І ми бачимо це тут дуже чітко. Людина може знати Писання, може цитувати вірші з Біблії. Ми маємо такого роду людей дуже багато. Ми маємо, наприклад, різні культи і секти, які знають Біблію і можуть навіть з вами сперечатися фразами, віршами, історіями біблійними, але вони не знають істини. Але навіть в середовищі часом віруючих людей там є багато людей, які теж знають Писання, але вони не знають Бога, вони не пізнали Бога. Вони можуть цитувати вірші, і вони можуть теж кидатися духовними фразами, гіпердуховними речами і не знати Бога при тому, не знати Божої любові, не розуміти Божої благодаті, ніколи не вникнути в суть Божої милості. І такі бедес були фарисеї. Ми бачимо це знову і знову і знову. Вони звинувачують Ісуса і кажуть, ти порушив суботу, ти порушив закони батьків, ти там зробив то чи то. І Христос каже, ви теж порушуєте суботу. Чи ви не порушуєте суботу? Ви в суботу обрізуєте людину в храмі. Чи обрізувати когось – це робота? Звісно, робота. Але вони вважали, що це не є робота, що це робота, є, яка є вгодна Богові. І ми бачимо цю дискусію, да, яка веде до нас до 8-го розділу. Нам треба затримати це десь в нашій пам'яті, це спілкування зараз, тому що ми не дамо на нього сьогодні відповіді, це тільки преамбула, прелюдія до тієї великої дискусії, яка станеться між фарисеями і Ісусом Христом пізніше. Цей такий turning point, такий пункт розвороту. От кожне Євангеліє, воно показує десь, кожен євангеліст показує цей розворот, коли Христос повністю стає відкинутий лідерами Ізраїля. Матвія, це відбувається в 12 розділі, коли Христос виганяє демона з хлопця. Тут в Івана є інша історія, коли Христос виявляє і виявить себе в кінці 8 розділу ніким іншим, як самим Яхве. Він скаже фарисеям, він скаже, я є Яхве, я є Яхве. І для них це буде страшне відкриття. Тому от на початку цієї дискусії він тут каже, чому ви хочете мене вбити? І вони, де, ми не хочемо тебе вбивати, яке вбивати? Ти ж просто цей демона маєш, де ж ти такі слова говориш? І ми входимо от в цю дуже цікаву дискусію, яку починає тут Христос. На жаль, час і можливість сьогодні ввечері нам не дає розкрити цю тему повністю, але ми запам'ятовуємо оці пункти, що Христос говорить, що знати Писання і знати Бога не завжди є те саме. Розуміти якісь Божі накази і Боже, і Бога самого теж не є те саме. Але для нас є сьогодні дуже цікавий вірш. 24-й вірш, і нам треба його запам'ятати. Написано, не судіть за обличчям, але суд справедливий чиніть. З одного боку, ми читаємо в Біблії, Христос сказав, не судіть нікого, і вас не осудять. І часто багато віруючих чіпляються за цей вірш, що ми нікого не маємо судити, щоб нас не осудили. Але суд чи судження має бути завжди справедливим і розставити, що називається, крапки над «і». Ми все рівно в житті
часом зобов'язання. Да? Тому Христос говорить, тут не судіть за обличчям, але суд справедливий чиніть. А що таке суд справедливий? Суд справедливий – це суд неупереджений, це суд об'єктивний. Це коли ми можемо дати біблійну відповідь і біблійну точку зору на будь-яку потребу, на будь-яку ситуацію, яка десь може виникнути чи в суспільстві, чи так само в житті церкви. Бо якби хто сказав там, не судіть оцю секту, чи ту, чи той культ, який десь там щось проповідує, не ви могли сказати, ну окей, добре, Христос сказав там все. Але, тим не менше, ми даємо відповідь на ті закиди, якими атакують здорову церкву Христову ці дивні люди. Наприклад, сьогодні є конфлікт тут між євреями і арабами, між євреями, між ісламом і юдаїзмом, між ісламом і християнством. І, звісно, ми зобов'язані дати відповідь так само на ці протиріччя. На чиїй стороні правда, хто є Божий, з ким є істина. Ми не можемо просто ігнорувати і ставати в певному сенсі такими унітаріанами. Була така течія, і вона десь є, можливо, в церкві, такі унітаріани, які, або такі пантеїсти, які кажуть, що Бог є у всьому, Бог є зі всіма, там незалежності, що ти робиш, в яку церкву ти ходиш, які там, головне, щоб ти був вірив в Бога, головне, щоб ти був доброю людиною, головне, щоб ти не грішив, і ти точно тоді спасешся. І це неправда. Це в великій мірі неправда. Це правда часткова. І якщо слідувати за цією ідеєю, то це тільки півправди. Але ми говоримо про суд справедливий тут. І от Христос приносить, власне, в цю дискусію справедливий суд. І от що таке справедливий суд? Це Писання, це Слово Боже, це істина. Пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. І та розмова, яку він вів з дияволом, яку він вів з сатаною, він показував одну велику і важливу річ, що істина є понад все. І коли диявол намагався звести Христа своїми шляхами, Христос показував йому не свою навіть точку зору, не то, щоб як було правильно чи резонно, а він говорив чистим Божим Словом, яке є істиною. Тому на сьогоднішній вечір ми закінчимо цю справу і словами Христа «Не судіть за обличчям». Не судіть за обличчям. І це, я думаю, дуже добра річ для нашої країни в цілому, бо часто ми судимо за обличчям. А в цілому і в світі так само. І в Америці, я думаю, де саме. Я от зустрічав американців, які просто не люблять Байдена, бо вони його просто не люблять. І що би він не зробив, добре чи погане, не має значення. Да? І так само люблять Трампа. Да? От вони люблять Трампа. І що би там не сказали, що Трамп там і такий, і корупціонер, і перелюбник, все не має значення. Да? Ми за Трампа, і ми християни, і він з Богом, і все. І це є, да, і що це є? Це є судження за обличчям. Це не є об'єктивна істина. Тому що навіть часом погана людина, вона здатна робити добрі речі. Да? І так само добра людина здатна і може через гріховну природу робити так само і погані речі. Тому слідувати за людиною і казати, що вона або вічно погана і нічого з нею не станеться доброго, або вона вже ідеальна і напівсвята, і що би вона не зробила, ми будемо там завжди за неї, там і не зважаючи ні на що, це теж неправильно. Ми не маємо судити за обличчям. Але маємо чинити суд справедливий, якщо він того вимагає. Тому хай Бог вас благословить. Це таке коротке роздумування на різні теми, різновекторні. З тима сьогодні однієї такої якоїсь лінії, але вона є. Для тих, хто слідує
за нами, за цим вивченням Євангелія від Івана. Ви побачите його трошки пізніше, бо ми наразі зараз знову вступаємо в дуже цікавий діалог, який ми будемо розвивати по мірі нашої можливості, як каже наш Раймонд благословенний, топтання на одному місці. Так що всім гарного вечора і благословінь. Зустрінемося в неділю. Дякуємо тобі, Господь, славимо тебе сьогодні. Ми молимось, благослови нам цю ніч, покрий нас в ній. Просимо тебе, Господь, благослови нашу країну. Ще раз наших хлопців, Господь, нехай рука твоя, нехай благодать твоя буде зі всіма ними. Ми молимось і просимо тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.